гамбургер із булкою у формі деталей конструктора Лего. Подають в одному з кафе філіппінської столиці. Заклад відкрився минулого серпня і став одним із найнезвичайніших у всій Манілі. Булочки пофарбовано яскравими кольорами. По кулінарні відкриття сюди приходять як діти, так і дорослі. Це одна із найвідоміших іграшок світу. Гадаю, майже кожен знає, що це таке. Це одна з перших іграшок, з якою гралася кожна дитина. Від вигляду цих булочок розгорається не тільки апетит, але й фантазія. Доки відвідувачі чекають на замовлення, кожному, незалежно від віку, видають коробочку із знаменитим конструктором. Освіжити пам'ять про дитинство беруться всією сім'єю. Мені дуже подобається Лего. Ми купуємо його нашому синові. Коли я побачила цей ресторан, то подумала, на вигляд цікаво, підімо туди. Щоб уникнути порушення авторських прав, власники креативного кафе уже зв'язалися із компанією Lego. Зараз очікують відповіді. Тим часом від відвідувачів немає відбою. Сюди приїжджають з інших міст і навіть провінцій. Через небувалий попит закладові терміново довелося збільшити обсяги закупівель. Булочка для гамбургера у вигляді Лего. Люди хочуть це побачити. Кілька разів вони у нас закінчувалися. І коли це ставалося, було складно пояснити це нашим гостям. Як у Брік Бургер, немає булочки Лего. Це перша проблема, з якою ми зіткнулися. У 2017 році ресторан має намір розширити меню і включити ще більше страв у вигляді Лего. Наприклад, десерти.